святого отца і сина. Ого! Вовк! У мене, походу... Блядь! Фу! У мене, походу, зараз голова поїде. Я не хочу ще раз бути пораненим. Это рядом. Может, другой окоп. Бежать. Часом у різного роду сигнал-повідомленнях, у вайбер-чатах з'являються, знаєте, такі новини про те, що нібито з півночі отут буде вторгнення в найближчі добу-дві. Сумська, Чернігівська область пишуть, що буде напад і наступ, і масовий наступ з території ворога. І що, мовляв, 80-тисячне угруповання військ там стоїть. І чесно вам скажу, що досить багато людей, скажімо так, зазвичай стійких, морально і психологічно, мені навіть скинули ці повідомлення. І, мовляв, питають, ну що ж там відбувається? Чому всі мовчать? Друзі, я вам скажу чесно, це чергова інформаційно-психологічна спецоперація. Наразі сил ворога, і за офіційними повідомленнями Генштабу, в тому числі, і за інформацією ГУР, на півночі немає достатньої кількості сил ворога на сформовані ударні угруповання для штурмових дій, дійсно. Друзі, варто пам'ятати, що обстріли Чернігівської, Сумської області – це не наступ. Вони відбуваються регулярно, інколи можуть нарощуватися обстріли з мінометів, прикордонних населених пунктів. Вони дійсно страждають від цього, але це не наступ. Так само ворог може проводити імітацію штурму. Відповідно, можуть висуватися певні підрозділи до нашої позиції, імітувати штурм для того, щоб всіх обдурити, для того, щоб відволікти значну увагу командування саме на північ від умовного сходу, де формується основний кулак ударних сил ворога.
На півночі, друзі, можливі виключно імітаційні штурмові дії, які не призведуть до прориву кордону, не призведуть до прориву нашої оборони. Там досить надійна оборона, сил оборони вибудували. Друзі, це пам'ятайте, будь ласка. А інформаційно-психологічні спецоперації відбуваються регулярно і будуть відбуватися регулярно. Вас лякатимуть постійно різними цифрами і різним штурмом. Дуже шкода, що комунікують у нас, на жаль, дещо слабо цю тему. Тому, друзі, наразі все стабільно. Слава Україні! Переможемо всіх!